Ну, але загалом, і ви є представником партії «Слуга народу», і зараз, якщо ми говоримо про міжнародну політику, то для мене, для багатьох, напевно, найважливіше питання, чи ми є вже, я розумію, це ваша думка всього-навсього, чи є ми вже в тій ситуації, коли те, що ми просимо, те нам і дають. Те, що просить президент Зеленський, те він і отримує. Чого не було, справді, на початку лютого? Ну, ви знаєте, десь близько 2 тижнів тому, коли ми з вами тут були в ефірі, ми дуже жорстко критикували і санкційну політику, та, яка є недостатня, так, і десь, можливо, не до кінця виважену позицію окремих країн Європейського Союзу, Сполучених Штатів щодо зброї, щодо тих чи інших моментів. Зараз дуже багато приємностей є в тому, що вже на офіційному рівні ЄС офіційно фактично закуповує зброю, фінансує країну, яка не є членом Європейського Союзу, так, тому це є безпрецедентний крок. Швейцарія, країна, яка сотні років тримала нейтралітет, також сьогодні, ну, якби, скажімо так, надає офіційну допомогу і вже активно включається в процеси фінансування України, в тому числі, так? Ми бачимо дійсно, можливо, правильно пані Ганна сказала, що це після якогось періоду стався злам, і світ нарешті зрозумів, що Росія програє, що Україна не відступає. Що справді, коли українська армія прийшла в контрнаступ, це дало свої плоди, і світ це побачив. Можливо, це дійсно стало такою точкою того, що Європа сказала: так, ми дійсно з вами до кінця і відкрито. Тому це є дуже важливо, бо це потрібно говорити. Що стосується санкційної політики, ту, про яку ми з вами знову ж таки говорили 2 тижні тому, є певні моменти, про які потрібно говорити, і потрібно знову ж таки акцентувати на цьому увагу. Мені дуже сподобалася доповідь колишнього віце-прем'єра Бельгії, якщо не помиляюся, так, це є депутат Європарламенту, який сказав про те, що санкції працюють лише в цій країні, в якій є громадська думка, де є демократія. А Росія – це не та країна, де є демократія, де є громадська думка, де когось чують. Так? Тому, відповідно, цей пакет санкцій, про який вони говорили, про те, що там заборона по поставці вугілля – це є всього-навсього 3% ВВП Російської Федерації. Тобто це є ні про що. Так? SWIFT. Ну, те, як світ заблокували, то 50% фінансових інституцій, ну, якби цього навіть не відчули. Так, тому це є дуже важливо. І абсолютно правильно є позиція те, що Європі потрібно прийняти чітку позицію по все-таки ембарго нафти і газу. Тому що це є єдиний гаманець Російської Федерації, за рахунок якого вона фінансує заробітні плати бюджетникам, так? Сплачує, ну, тобто, якісь видатки свої та тому подібне. І лише тоді, коли кожен громадянин Російської Федерації відчує, що в нього немає коштів купити банально хліба, купити продукти першої необхідності, лише тоді почнеться розвал Російської Федерації всередині. Це є те, чого ми всі хочемо.